Розпочалась то сьома сесія Димитровської міськради з внесення змін до міського бюджету. Зокрема, виділено близько 10 мільйонів на збільшення соцдопомоги малозабезпеченим, сім'ям з дітьми, інвалідам. Більше 500 тисяч гривень надано на проведення місцевих виборів у Димитрові. Також виділені кошти на освітні та медичні субвенції в рамках підвищення мінімальної заробітної плати та на вирішення інших нагальних питань. Перевыполнение доходной части местного бюджета направляется на мероприятия по энергосбережению бюджетных учреждений, проведение капитальных ремонтов, благоустройство и жилищно-коммунальное хозяйство, в том числе финансовая помощь коммунальному предприятию «Вода Донбасса» на приобретение труб для ремонта водных сетей, для проведения работ по Красноармейской фильтровальной станции по созданию альтернативного источника водоснабжения. Также выделяются деньги в сумме 150 тысяч на оплату электроэнергии линии наружного освещения УКСу. Депутати також вирішували питання про надання соціальних послуг одній з жительок Димитрова. Жінка поважного віку, потребує сторонньої допомоги. І хоча має дітей, але мешкають вони на території не підконтрольній Україні. Зв'язок не підтримують. Она хочет, чтобы ее приняли на обслуживание и оказывали социальные услуги с размером 5% от стоимости от размера пенсии. Розглянули на сесії також і блок земельних питань. А ще в центрі уваги опинилась ситуація на державному підприємстві «Вугільна компанія Краснолиманська», де трудяться чимало димитровчан. Депутати Димитровської міськради підготували листа до вищого керівництва країни і області, в якому висловили занепокоєння з цього приводу. Кисельов пройшов на даному підприємстві шлях від робочого до керівника підприємства. Зарекомендував себе як талановитий виробник та господарник. На підприємстві має високу підтримку свого колективу. Враховуючи вищесказане та позицію трудового колективу підприємства, Димитрівська міська рада звертається до вас із клопотанням щодо сприяння призначення на посаду директора державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» Кисельова Константина Васильовича. Понимая, что ситуация сложная, взяли на себя инициативу, обратились к депутату, организовали обращение. Больше того, готовы на сегодняшний день ехать с министром. Я встречался с Геллером Евгением Борисовичем, с народным депутатом. Он также высказал готовность оказать поддержку и лоббировать интересы предприятия. На сесії також було прийнято рішення підготувати листа до керівництва області про сприяння у вирішенні проблеми Димитровського міськводоканалу, який є структурним підрозділом компанії «Вода Донбасу», і працівники якого уже 4 місяці не отримують заробітну плату. Місто ж потерпає від частих поривів водогонів і каналізації, на ліквідацію наслідків яких з міської казни щомісяця виділяють чималі кошти.